У Малиновському районному суді повернулися до розгляду справи по масовим заворушенням у виправній колонії номер 51, що сталося у травні 2019 року. В засіданнях була пауза більш ніж 2 місяці через відпустку судді. Прямо зараз в залі суду перебуває ведучий оперативного штабу Дмитро Богомолов. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Дмитре. І розкажи нам, будь ласка, на якому етапі зараз знаходиться судовий розгляд? Вітаю. Дійсно, розгляд справи продовжується. Питання ті ж самі. Кожен раз продовжують тримання під вартою 7 обвинувачених за цією справою. Хоча є багато питань, чому лише суд стосується цих 7 осіб. І також питання в тому, що немає жодних доказів. Тому що опитали вже 16 потерпілих, жоден з них не опізнав цих обвинувачених. Також опитують близько 50 свідків. І всі кажуть про те, що приймали участь там більше 150 учасників у тих масових заворушеннях. І чому в організації обвинувачують саме цих, це питання. Також є порушення за думкою захисників, тому що не допускають до залу судових засідань цих обвинувачених ще з грудня 2020 року, після їх акту спроби привернути увагу до, на їх думку, незаконних рішень. І після цього їх видалили залу суду, і після цього скільки вже клопотань, кожне засідання постійно відказують судді в тому, щоб їх повернути, чи б хоча б долучити і дати змогу по відеозв'язку зв'язатися з представниками, з обвинуваченими, які знаходяться у виправній колонії наразі, і хоча б по відео, ось не зрозуміло, чому навіть так відмовляють. Поруч із нами жінка одного з обвинувачених, Алла Лазюка, ваш чоловік Сергій Лазюка, вже більше ніж 1,5 роки знаходиться у виправній колонії через цю справу. Скажіть, чи почали вас до нього хоча б зараз пускати, і про що він зараз каже? Ну, я беру розрішення в суді, і тільки так ми можемо бачитися все. На що він скаржиться зараз? Ну, тому що їх не допускають в суд, вони нічого не знають, нарушаються їхні права. І потрібно, щоб і навіть по відеозв'язі не пускають, і взагалі ніяк. Вони повинні присутствувати, ну, в залі суда. Потому что ну, мы не знаем, что уже делать, куда обращаться, кому обращаться, потому что постоянно на всех ходатайства, постоянно их... Також в нас є інформація, що ще до цих подій, травня 19-го року, коли були масові заворушення, були від вашого чоловіка, інших обвинувачених скарги на умови тримання під вартою і взагалі на тримання їх у в'язниці. Скажіть, чи скаржився він вам, чи передавав, чи знаєте, що звертався до прокуратури з цього приводу? Я, ну, так. Да. Ну, я не знаю, як правильно сказати, просто, ну, це, ну, все. Вот повідомляв про, да, це? Да. Потому что их, ну, держат там, ну как, ну как. А на что він скаржиться? На харчування чи на ще якісь такі умови, через які саме, що призвело до того, що це незадоволення було серед ув'язнених? Ну, ту пищу там давали, ну, вообще никакую. І вот из этого вот. Зрозуміло. Ну, ми хотим просто, щоб їх вернули в зал засідання, щоб їх не судили без них. Будемо слідкувати, очікувати рішення суду сьогодні і про все повідомляти в студії. Дякую тобі, Дмитре, за інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був ведучий оперативного штабу Одесилаєв Дмитро Богомолов. Ну, а ми рушаємо далі. Новий рекорд. Більше 12 тисяч одеситців отримали щеплення проти COVID-19 цих вихідних. Протягом 2 днів у центрах масової вакцинації працювали 400 медпрацівників. Нагадаю, вже традиційно у суботу та неділю розпочинають свою роботу щонайменше 9 центрів масової вакцинації. А кожен охочий щепитися зазвичай має можливість обрати вакцину, від якого саме виробника зробити.